Факультет адвокатури Національного університету «Одеська юридична академія» користується особливою популярністю у абітурієнтів, адже професія адвоката сьогодні є однією з найбільш затребуваних в сфері юриспруденції. Факультет бере на себе обов'язки з працевлаштування своїх випускників завдяки підписанням багатьох меморандумів з провідними юридичними фірмами та державними установами. Факультет адвокатури один із перших почав внедрять такую практику в жизнь, что студенты должны объединяться в подготовке будущих юристов, теоретическая и практическая составляющая. То есть до третьего курса студенты получают базис такой, фундамент, который им уже позволит делать первые шаги практической деятельности. Мы проводим регулярно ярмарки вакансий на базе факультета адвокатуры и в индивидуальном порядке трудоустраиваем наших студентов. У нас подписан меморандум с Национальной ассоциацией адвокатов Украины. У нас подписаны меморандумы с адвокатскими объединениями, бюро. У нас подписан меморандум с региональным центром безоплатной правовой помощи, куда наши студенты трудоустраиваются. Факультет адвокатури здійснює професійну підготовку кадрів за спеціальністю право, за спеціалізацію адвокатська діяльність, а також правоохоронна діяльність за освітнім ступенем магістр. Підготовка ведеться за двома спеціалізаціями – адвокат-представник сторін і адвокат в кримінальному судочинстві. Бази практики завжди залишають свої відгуки про гарну та професійну підготовку студентів факультету адвокатури. Мы считаем, что факультет адвокатуры дает ту необходимую базу, да, адвокатам будущим, которая дает им преимущество при дальнейшей работе в юриспруденции с клиентами, в судах и так далее. То есть это один из таких самых базовых факультетов для адвокатов. Достаточно многие приходят с хорошей базой, то есть нормальная, крепкая, понятная база. При этом, что мне нравится, многие даже понимают какие-то общие принципы, да, которые должны быть внутри себя. Уже під час навчання студенти Національного університету «Одеська юридична академія» мають можливість проходити практику, а починаючи з третього курсу повноцінно працювати в різних структурах, як в приватних, так і державних. Ярмарки вакансій дозволяють студенту самостійно вибрати той напрямок, в якому вони хотіли б стажуватися. А роботодавці допомагають знайти хорошого молодого фахівця, якого можна навчити специфіці діяльності своєї компанії і надалі залишити на постійну роботу. Факультет адвокатури – єдиний серед усіх факультетів вузу, на якому ярмарки вакансій проводяться щорічно. Через деякий час зі мною зв'язався адвокат, юрисконсульт товариства з обмеженою відповідальністю «Євродор» Євгеній Жебровський, та запропонував мені прийти на співбесіду, пізніше запропонувавши прийти стажування. Замітивши в мені здібності до юриспруденції та бажання навчатися, мені запропонували залишитись працювати на посаді помічника юрисконсульта. Більшість студентів факультету адвокатури приходять на роботу вже добре підковані не тільки теоретичними знаннями, а й великою базою практичних прикладів. Адже більшість викладачів університету – це практикуючі юристи, адвокати, судді. Я помощник адвоката, займаюся составлением различных процесуальных документов, углубляю свои теоретические познания, практические. Это мне действительно помогает дополнить ту теоретическую базу, которую я получила в своем университете. На факультете адвокатуры проводятся ежегодные ярмарки вакансий. Я бы хотела обратить внимание, что факультет адвокатуры – это единственный факультет, на котором проходит данное мероприятие ежегодно. Эти адвокатуры проводятся ежегодно ярмарки вакансий. Я бы хотела обратить Всі молоді спеціалісти знають, що без досвіду влаштуватися на свою першу роботу досить складно. Саме тому Національний університет «Одеська юридична академія» бере на себе зобов'язання – працевлаштування всіх своїх випускників.
проводятся ежегодные ярмарки вакансий. Я бы хотела обратить молодые специалисты знают. Професорсько-викладацький склад вузу також бере активну участь у науковій діяльності, створюючи нові навчальні посібники, засновані на актуальних живих прикладах, адаптованих під сучасне законодавство. Своїм досвідом зі студентами Національного університету Одеська юридична академія діляться не тільки українські викладачі практики, а й зарубіжні фахівці. З другого курсу студенти мають можливість слухати лекції англійською, німецькою мовами і відвідувати заняття гостьових лекторів з Європи і США. Сьогодні на факультеті адвокатури навчаються студенти з усіх куточків країни. Перше знайомство з університетом, як правило, відбувається дистанційно. Красиві фотографії просторих аудиторій, сучасною матеріально-технічною базою, студентів, які не тільки сидять за підручниками, а й ведуть дуже насичене студентське життя. Все це повністю збігається з дійсністю. Крім навчання і роботи, студенти Національного університету Одеська юридична академія ведуть дуже активне громадське життя, розвивають свої творчі здібності, займаються спортом. Університет має свій сучасний спортивний комплекс, де проводяться турніри з баскетболу, волейболу, футболу, різні спартакіади. Великі можливості для розвитку талантів дає Центр культури, який діє при університеті. Крім навчання і роботи, юридична академія ведуть займаються спортом. Університет має свій волейболу, футболу, різні спартакіади. Умови, створені в Національному університеті Одеська юридична академія, дозволяють студентам отримати максимум користі і від навчального процесу, і від проведення дозвілля.
Але головне, що досвід і знання, отримані за роки навчання, залишать майбутнім фахівцям не тільки приємні спогади, але стануть основною базою і вагомим внеском в їх подальшу кар'єру і успішне майбутнє. Саме тому сьогодні Одеська юридична академія лідирує в рейтингу найуспішніших університетів України і залишається номером один серед тих, хто обирає професію бути на стороні закону, захищаючи права та інтереси громадян.